Вдруге від ракетної атаки пошкоджено офіс приватного підприємства Дмитра Короловича. Чоловік каже, під час тривоги сім'ї перебував вдома. Про пошкодження дізнався із камер спостереження. Зараз підраховує завдані збитки. Працівники ліквідовують наслідки обстрілу. У нас це другий прильот, перший був 31 грудня 2022 року, то нас зацепило також, але масштаби були набагато менші. Постраждало повністю приміщення, відсутній фасад, повністю скло, всі конструкції, всередині впала стеля, вирвані всі двері, всі зразки, всі стенди, що були всередині, все пошкоджене. Це багатоповерхівка неподалік влучання російської ракети. Тут працівники управляючої муніципальної компанії «Дубовець» замінюють вікна, які вибило вибуховою хвилею, плівкою, розповідає головний інженер Тамара Ковальчук. Нам виділили 12 рулонів плівки. Стекло у нас було тафлів 12, зараз ще довезуть нам, допомагають всі. Є частина людей, що приходять самі, є частина, що майстри обходять квартири. Зразу після вибуху майстри пішли по квартирах, по кожному будинку. Будинків вже ж дуже багато. Внаслідок ракетної атаки вибито вікна 10 багатоповерхівок. Також пошкоджено навчальні заклади, розповів Суспільному заступник міського голови Василь Новачок. Цього разу більше об'єктів постраждало, вибухи були більш потужними. Найбільше постраждали, звичайно, вікна. Більше 400 вікон в 15 будинках отримали пошкодження. Найбільше постраждав будинок «Новобудова». Безпосередньо біля військової частини, там, по суті, всі вікна з фасаду знищені, також пошкоджені міжкімнатні перегородки, двері міжкімнатні, навіть вхідні двері. Є також три навчальних заклади, де теж побували вікна, двері. Теж вияснив, є один з автомобілів, які ушкоджені. Збитки будуть підраховуватися пізніше. Найголовніше, що немає загиблих. На місці працюють 15 бригад з різних комунальних підприємств Хмельницького, каже Василь Новачок. Вони дістають розбите скло там, де немає вікон, замінюють їх поки на поліетиленову плівку. Біля управляючої компанії стоїть стіл, де ріжуть скло. Люди підходять, беруть скло, де можуть засклитись самостійно. Де не можуть самостійно, завтра буде також робочий день. Управителі працюватимуть з автовишками, допомагатимуть людям склити дерев'яні вікна. Внаслідок ранкової ракетної атаки у Хмельницькому також травмовано двох людей. Чоловік, який отримав осколкове поранення ноги, доправили в обласну лікарню, розповів директор закладу Яків Цуглевич. За його словами, після надання медичної допомоги пацієнт направлений на амбулаторне лікування. За словами начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Гамалія, сьогодні одна ракета поцілила у військовий об'єкт, інша – поблизу зупинки громадського транспорту. Дарина Денисенко, Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.